Усе як у Біла Клінтона. Дружина Міхаїла Саакашвілі теж пішла у політику. А Борис Ложкін пішов з посади глави адміністрації президента, але все ще користується службою секьюріті. Від кого охороняють екс-чиновника? У Львові на книжковому форумі ми зустріли чимало можновладців. Думали, що знаєте про них все? Ми розповімо більше. Читати не перечитати. Заможні та впливові завітали на Львівський форум видавців. Книжки подивитись, себе показати. На форумі ви були помічені з вагітною жінкою. І ми можемо припустити, що це ваша дружина Олеся, з якою ми поки що не знайомі, і ваша дружина Принадії. Ну так, це так. Так? Чи було весілля? Чи було гучне весілля з сукнею, смокінгом? У нас дуже скромне життя, і щодо весілля ми дуже скромно відмічаємо всі питання щодо сімейного життя. Також з вами разом приїхав хлопчик. Це ваш пасинок, теж Антон. Ви швидко знайшли спільну мову? Повне взаємопорозуміння. Сьогодні ви представляли книжку про добровольчі батальйони. За іронією долі, ваша дружина Олеся з Маріуполя, з прифронтового міста. Де ви познайомилися? Познайомилися в Києві. І після цього вирішили, що у нас повинно бути сімейне життя, і ми любимо один одного. Щоразу ми з вами зустрічаємося, ви стаєте все менше. Скільки ще потрібно скинути? Ну, я скинув десь 45 кілограмів, в мене було 160, зараз 115. Ну, хочу ще десь 10-15 кілограмів, щоб повністю бути у формі. З посади на літературні гастролі презентує власну книгу у Львівському палаці мистецтв екс-глава адміністрації президента Борис Ложкін. Борисе, тут на Львівському форумі книжковому вас охороняють як першу особу держави. Наскільки я знаю, державна охорона не має охороняти по закону нікого, окрім трьох осіб. Це президент, спікер і прем'єр. Це ваша особиста охорона? Це охорона, яка може бути у людини після того, як вона залишила свою позицію деякий час. Кого ви боїтеся тут на Львівському форумі? Я нікого, але ми, воююча держава, спеціалісти по безпеці, сказали мені, що потрібно якийсь час її мати. Я, чесно кажучи, не дуже люблю охорону. Ви зі мною погодитеся, що права рука президента і рада інвестицій, в якій ви зараз працюєте, це дві абсолютно різні посади, і зараз це крок в вашій політичній кар'єрі назад. Це не є дауншифтінг. Це ротація в президентській команді. Я не є політиком, їм не був і не хочу бути. Я хочу бути в бізнесі і буду повертатися до бізнесу однозначно. Ми з сумом покидали цю посаду. Абсолютно. Моя жінка, навпаки, вона була щаслива. Ваша донька, так само як і діти президента, тривалий час навчалася у Великій Британії. Зараз вона продовжує навчатися. Який фах здобуває? Зараз вона поступила на магістра в Лондонську школу економіка. І планує там залишитися жити? Ні, вона планує там навчитися. Сподіваюся, що вона буде жити в Києві. А батько працевлаштує в Україні? Я думаю, що вона талановита дитина, і вона зможе працевлаштуватися сама. Політичні мемуари. Перед львівською публікою першу пробу пера демонструє губернатор Одещини, колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі. До
достатньо незвичне місце для презентації книжки, особливо книжки політика, це нічний клуб. Ви взагалі коли в останнє були в нічному клубі? В нічному клубі мене все ганьба, але я ніколи не був в Одесі. Але я в Батумі. В Батумі я був багато разів. Я відкривав нічні клуби. Одного разу я туди пішов разом з моєю бабусею з дідом. Нічного клубу? Це було років 10 тому. Моя бабуся не дуже добре це пам'ятає. Вона була останнього разу, коли була в Одесі, вона пішла і так, щоб побачити цю Ібіцу, як це виглядає. Ваша бабуся пішла до нічного клубу? Щоб це був як туристичний інтерес. Це її зацікавило. Скільки бабусі років, вибачте? Вона дуже активна, тому що це не має ніякого значення. Вітаю вас з презентацією книжки. Хто був першим читачем і яка думка для вас найважливіша? Моя мама зараз прочитала і вона знайшла багато помилок. Це її нервують, але це не трагічно. Буває, можна буде змінити, можна буде допрацювати. Мене було дійсно завжди, я протестував внутрішні, що всі, хто хоче про ці події, що каже. Це події в Грузії? Ні, і Грузії, і біля України, і в Америці. І мені набридло, що вони всі брешуть, вони всі щось там фантазують. І треба ж було розповісти мою версію, як я пам'ятаю, по-перше. По-друге, я ще пам'ятаю, тому що я можна і забути все це. Зовсім скоро у Грузії парламентські вибори. Колишня перша леді, грузинська ваша дружина, балотується у парламент. Вона балотується у парламент в дуже стратегічному регіоні. Вона один з лідерів цієї партії, але треба зрозуміти, що вона голландка також, і вона розмовляє грузинською більш літературно, ніж я. Вона також володіє регіональною мовою, на якої розмовляю в цьому регіоні, де вона балотується, і насправді я теж з того регіону, але я не розмовляю цією мовою, це мігрельська мова. Чи я була ідея, аби дружина пішла у політику? Це була її власна ідея. Для мене це було також сюрпризом, коли вона спочатку перший раз мені це казали, це було десь ми були разом в Буковелі тут і ми поговорили про це разом з нашими хлопчиками. І коли вона вирішила, коли вона цей крок зробила, я зараз бачу по телебаченню, що такий ентузіазм вона у людей там закликає, і вона і дійсно у неї є підтримка. Ви самі збираєтеся повертатися до Грузії, якщо ваша дружина з вашою політичною силою переможе? Я збираюся допомогти Грузії, коли це вибори відбудуться, тому що буде складно, буде важко, але я не можу залишити нашу боротьбу тут, тому що я не відрізняю. Це теж сама боротьба і там, і, власне, тут. Львівська богема зустрічає французьку. Українські переклади своїх книжок епатажний письменник Фредерік Бікбедер презентує запальним діджей-сетом на закинутому заводі «Галичскло». Попереду гаряча нічка. Ласкаво просимо до Львова. Тут ми з вами бачимося вперше. Так, я тут вперше. Це дуже близько до Європи. Я радий бути у місті, у якому Леопольд фон Захер Мазох написав свою новелу «Венера у хутрі». Це дуже важлива, дуже сексуальна книга. Львів – це місто саме для таких старих збоченців, як я. Кажуть, Україна славиться в Європі красою жінок. Ви не так давно одружилися. Як відреагувала ваша дружина, коли ви сказали їй про цей візит? Вона сказала, не їдь, ти покидьок, будь ласка, залишся, козел. Але я пояснив їй, що для мене важливо зустрітися зі своїми читачами, поговорити про літературу, мистецтво, про європейську мрію. Гарне виправдання бути письменником. Саме так. Ви часто виступали зі своїми діджей-сетами в Україні, в Росії, на приватних вечірках. Чи стало у вас зараз менше замовлень через кризу? Та ні, коли тобі сумно, коли немає надії, єдиний вихід – напитися і веселитися. Найкращі місця для розваг – ті, де є криза. Бо коли люди щасливі, вони сидять по домівках. Мушу зізнатися, я ніякий не діджей. Я просто люблю розважатися та ділитися музикою, яку люблю, з п'яними людьми. І напиватися разом з ними. Коли я вперше грав
грав у Києві, я випадково пролив горілку на свій пульт, і він перестав працювати. Не було ні музики, ні світла, але це була найкраща вечірка у світі. Усі кричали: «Фредерік, пішов ти дурний! Ти найгірший у світі діджей!» І я кричав: «Так, було дуже весело, тож іноді найкраща вечірка без музики». А у себе в Парижі ви стежите за тим, що відбувається між Україною та Росією? Я б хотів, щоб Україна була частиною Європи. Тоді б я, приїжджаючи до Києва або Львова, витрачав тут свої євро. У вас дуже європейська душа. Зараз у Росії все інакше через їхню владу, тому що Путін інший. Але він не буде президентом вічно. Одного дня і Росія схаменеться і знову стане Європою. Всі любитимуть одне одного і займатимуться сексом разом. Дякую за інтерв'ю. Гарної вам вечірки. Не цілуйте, краще відшмагайте мене.